Ветеранів Великої Вітчизняної війни паспортизують, але не звичайними паспортами, а соціальними. Це документ, який акумулює інформацію про людину, стан її здоров'я та умови проживання. Ініціатива Міністерства соцполітики приурочена до 70-річчя визволення України. Мета такої програми – узагальнити дані про ветеранів, аби точно знати, кому і яка допомога потрібна. Більше знає Ростислава Зарубінська. Візит до ветерана соціальні працівники узгоджують завчасно. Доброго дня. Ми працівники соціального захисту населення. Вам телефонували, що маємо вас сьогодні відвідати на дому. А у вас посвідчення є? Так, будь ласка, це наше посвідчення. Начальник відділу Гусаренко Ігор. Спасибо, ну заходьте. Річна Надія Петрівська серед 8 тисяч вінницьких ветеранів Великої Вітчизняної, до яких приходять соцпрацівники, аби оформити соціальний паспорт. Старенька певна, справа це важлива, адже такі, як вона, потребують уваги та допомоги з боку держави. Дуже важливо, що влада турбується про нас, не забуває. Працівники соціальної служби приходять безпосередньо до ветерана додому, аби обстежити, в яких умовах він проживає та які у нього потреби. Вся ця інформація заноситься в ось такий акт обстеження. Після вивчення матеріально-побутових умов і формується соціальний паспорт. Достовірність даних, що заносять до паспорту, своїм підписом підтверджує сам ветеран. Форму документу розробило профільне міністерство. Вінницькі ж фахівці для зручності створили електронний варіант соцпаспорту. Соціальний паспорт ветерана складається з 5 основних напрямків: соціальне обслуговування, медичне обслуговування, соціально-побутові умови, державні програми і місцеві програми. Це проводиться обстеження матеріально-побутових умов проживання інвалідів з метою визначення, чого саме потребує більше за все інвалід, щоб надати допомогу, яка саме йому потрібно. З'ясувавши потреби ветеранів, фахівці інформацію узагальнять. Після цього розпланують заходи з допомоги. Тобто, якщо, наприклад, ветеран потребує якогось капітального чи поточного ремонту, це можливо якимось чином вирішити, ми, можливо, можемо чимось допомогти. Ось таке береться на замітку, заповняється в цю форму, і ми ставимо термін виконання цього завдання. Одні потребують ремонту, а іншим хоче попасти у лікарню і пролікуватися. І все це він розказує тому чи іншому працівнику соціального захисту, який до нього прийшов. Оформлення соціальних паспортів планують завершити до кінця березня. В департаменті соцполітики запевняють, допомогу згідно потреб ветерани почнуть отримувати вже в цьому році. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».